На ній поділилися досвідом обстеження і лікування хворих із COVID-19 та праці у кризових умовах. Захід відбувся вчора у хабі платформа спільних дій за сприяння посольства Франції та агенції регіональних ініціатив. У нас є наработки практичні. У нас є напрацювання практичні. Хочу нагадати, що у нас у місті зареєстровано 355 випадків захворювання коронавірусною інфекцією. 180 осіб одужали, 8 померли, 160 знаходиться під спостереженням. За всіма виявленими хворими здійснене епідемічне розслідування, визначене коло контактних та проведена дезінфекція у осередках інфекції. Приблизно на кожного хворого це близько 23 контактних осіб. Найголовніша мета епідеміологів – виявити коло контактних, їх своєчасно ізолювати, спостерігати, лікувати і підтвердити лабораторні результати те, що він негативний. У французьких колег я хотів би дізнатися, як вони працюють із контактними особами, яких виявляють під час розслідування інфекційного осередку, яким чином локалізується осередок інфекції і далі припиняється розповсюдження його містом. З-поміж питань, котрі розглядали – психологічна допомога хворим на коронавірус, лікування людей з інвалідністю, вплив алергії на перебіг хвороби, а також графік та умови праці лікарів і парамедиків, утилізація засобів захисту. Avec une protection de toutes les portes d'entrée possibles, mais pas de combinaison intégrale. Я хочу наголосити, що у Франції ми не рекомендували персоналу, який працює з хворими на ковід, носити ці захисні комбінезони. Ми рекомендували вдаватися до засобів захисту конкретно окремої частини тіла, яка через яку можливий контакт з вірусом, а саме волосся, очей, носіння маски, халату поверх лікарняного халату і довгими рукавами. І ці використані захисний одяг, він утилізується так само, як і будь-які відходи від інфекційного відділення. Тобто вони спалюються при дуже високій температурі.